Колей, главный тренер футбольного клуба «Холост». Почему-то я на российский мой. Руслан Володимирович Пастишин. Клуб «Холост», короткий коментар, будь ласка, і потім вже запитання від журналістів. Ну, коментар один. Гарний перший тайм. Додатковий час пропущений гол. І на першій половині другого тайму пропущений гол. Для нашої команди, для рівня нашої команди, для психології це дійсно дуже тяжко приходити в себе з такою командою, як «Заря», з таким рівнем футболістів, які знаходяться в команді «Заря». Ну, дуже важко потім при такій погоді просимувати і вдягати вдачі. Так що, можна сказати, десь ми, може, і подарували перемогу команді в плані тих голів, які сталися на останніх половинах і на перших половинах. Тому що це дійсно, мені кажеться, хватка якогось досвіду, тому що навіть на 45-й хвилині ще перед голом воротар спішить вводити м'яч. Не спішить, ми з такою командою, як «Заря», все одно несемося в атаку. Можна було, якби була команда з досвідом, то, мабуть, би трошки дочекалися до кінцівки першого тайму. І я думаю, при так, ну, один-один направо би пішли, це зовсім інша гра після першого тайму. Ну і зразу пропустили гол 3-1 з командою, яка дуже гарна на м'ячі, яка дуже гарно володіє м'ячем. Дуже важко, при таких погодних умовах, дуже важко працювати, вибирати м'яч. Можна сказати, другий тайм після нас не вийшовся. Запитання, прохання представлятися і ваше запитання, будь ласка. Андрій Сеньків, розкажіть, будь ласка, про те, звідки вболівальники «Холоса», тому що їх було більше на трибунах, ніж населення «Ковалів». Цікаво, звідки вас підтримують взагалі? Ну, вболівальники з Київської області, з Васильківського району. До нас, ну, вболівальники з Києва є, друзі приходять, вболівальники з Фастова, з Білої Церкви, з Василькова, з сел, які знаходяться біля там, з Вінницьких ставів, у нас село сусіднє. Ну так село, для них організовуються автобуси, щоб вони сюди добралися. І, ну, от їх привозять, тому що, ну, важко їм добратися на маршрутках через, ну, по області чи через весь Київ. Президент організовує їм, щоб організація матча, і вони сюди приїжджають. Так, це наші вболівальники, вони ходили на наш стадіон. Просто не було такого ажіотажу, може, великого. Це все-таки прем'єр-ліга. І дійсно пішов вболівальник на футбол, і нас гарно підтримують. І дуже мені приємно, що навіть сьогодні програли, вболівальник нас підтримав. Ми новачки, ми повинні вчитися на своїх помилках. Так що вболівальникам тільки респект. Ще запитання. Руслан Володимирович, два матчі з представниками України в Єврокубках. Перемогли Маріуполь 2-1. Сьогодні, не сумніваюся, що виходили дати бій, грати на рівні, самозарядженість. В плані самовіддачі, я думаю, питань, мабуть, немає. Це така різниця між «Зарею» і Маріуполем. Це щось так вийшло сьогодні? Ні, помилки. Помилки, які привели, якщо з Маріуполем ми не помилялися, так в ситуаціях, ну, розумієте, третій гол – це індивідуальна помилка. Це вона, як я би сказав, як серпом для всієї команди. Швидкий гол на початку другого тайму. Це що казали в роздягальні? Ні, і в кінці першого тайму теж гол теж в роздягальні. Концентрація. Це воно, так. Да. Ми старалися грати свій футбол атакуючий. Програли. Ну нічого. Рухаємося далі. Я не думаю, що ми в прем'єр-лізі займемо перше, друге, третє місце. Так що у нас свої завдання. Перша шістка. Ще запитання. У нас завдання 8 місць. І ще запитання, колеги. Нема? Все, подяка. Дякуємо, Руслан. Дякую за побажання. Найбільше приносить грати в свою гру і перемоги.